Російська Федерація, Білорусь і Казахстан підписали договір про Євразійський економічний союз. Він складається з двох частин. В першій – стратегічні цілі, завдання інтеграції та основні принципи діяльності Союзу. У функціональній частині йдеться про механізми економічної взаємодії. Окремо закріплено положення з інтеграції енергетичних ринків країн-учасниць договору. Передбачається, що Євразійський економічний союз розпочне роботу з 1 січня 2015 року. До цього моменту має відбутись ратифікація документа в національних парламентах.